На сьогодні вже прибули в кожен район поліхлорид натрію, де буде оброблятися територія. Це є всі дороги, тротуари, під'їзди, всі можливі приміщення скупчень, де були людей. Тобто це проводиться і воно вже є. Сьогодні буквально в кожен район вже роздали по тисячі літрів поліхлорид натрію. Органи МНС будуть цим займатися.